Добрий день. Добрий день. А що у вас з рукою вже? Та то ж на поділенні ніяк воно називається. Компрес. Компрес, так. Да. Не було. Мочило було, холодно, що таке. Висихає. Це від катетера, да? Так? Угу. Та там же від капельниць. А вже получше, хорошо ходити. Так, а ну давай сама. Та не хочу. Не хочу, бачиш? Ну сьогодні вже менший сахар. Да, 14,9 послідній. Шикарно. Послідній лежав 17,9. А тепер 14,9, так? Так. Да. Більше не так. А на кощах було 10,2. Ну ходіть в палату. Самвела ще немає, я так поняв, так? Нема, нема, він сказав. Він у пусіка. Так. Да. Я бачу, що відео веде у пусіка. У пусіка, так. Да. Да. Він, ти знаєш, пусік сьогодні ніколи так за мною не бігав, як сьогодні бігав. Ну він тому що скучає, тому що він привик, навірно, що в хаті хтось є. Так він же ж бідний один, розумієте? Поэтому... Я на кухні, він на кухні. Я з кухні вийшла, Коля, у кімнаті, п'єш, і він у кімнаті. Це холодне латте. Слышите? А це що таке? Коля, зайшла до туалету, і він за мною. Пішла в коридор, і сумку там я брала. І він за мною, дивлюсь кругом. Тому що він переживає, що підуть, і останеться опять да, один. Да. Да, ти знаєш, сьогодні я розстроїлася. Ну, тому що умні, що ж ви хотіли? Животні 100 раз умні, ніж люди. Це да. Холодне лате, кава і молоко. Вам молоко не можна, каву не можна і лід холодний. Слышите? І на ухо. Усе не взяти, що хочеться холодного. Нічого. Так а що у вас води в холодильнику нема холодного? Є, є. Ну так зараз поп'ємо воду холодну, чого переживати? Є. Ходіть, пішли. Ну, вона сама вже йде нормально. Та вона сама ходить. При Самвелу вона хорошо все ходить. За мною не ходить. Іде сама хорошо. Б'ємо со старта воду. Холодно. Хотів вам сьогодні помідору принести, Самвел запрещає. Ще трошки тоді. Ще хай, я знаю, не хочу. Казав не в какую. На ведечко. Це я собі кофе холодне взяв. Фу. Ой, господи. Що ви їли? Зіна, я десь тут кину, щоб не це. Ми їли сьогодні капусняк. Потім давали кашку. Сівтєліви. Зін, ви сьогодні будете на вечір оставатися? Я не знаю, як сам вам скаже. Бо я просто сів на постіль, ви будете спати? Сідаю, сідаю, воно постіль, смотри, стоку заміни. Сиди, нічого страшного. Нічого. Ну мало, Ліну, я думаю, що постіль. Ні, ми можемо поміняти, воно просто ніхто не стільки. Ну мало, я з тої сторони. Він знає, що зін хорошо мені ночі. Ми міряємо часто сахар з ним. Поїзли. А з Самвелом? Так. Да. Ночу з ним хорошо. Розуюся, бо я вже не можу в кросоках ходити. Ночу з ним хорошо. Він мені полежим. Давай поміряємося. Давай. Хоч буде 12 ночі, хоч буде час ночі. А для того, щоб не заснути, давай будемо гуляти у города. Грали в города? Кисловодськ, я должна накати. Київ. Ну молодці, це хорошо. Це починає. Голову мені ворушить. Щоб голова, да. Чи зображала, щоб він не... Чи не зображала, розумієш? Отаке гуляю. Я бачу, ви вчора хропіли лежали. Хропіли? Ну десь у часа два, навірно, ночі. Отак ви головою туди лежали. Боже, я часто лізу туди на стінку. Вона прохладна, я отак руками, а тоді на себе. Вже не знаю, як, щоб отжарити. Ну нічого, ну ви сьогодні получше виглядаєте. Лучше. Намного. Ну вже 25 нема. Ну, да. Уже ж не капають, у вас уже капельниці закінчилися, вже, так? Да? Капали. Сьогодні п'ять капали. Капали. І укол свіни брала для аналізу, і пальчики брали. Ну, на сахар. А та й отак, всього. Це вам пора вже задуматися, щоб не їсти лишнє. Бо так кожен раз будете їсти, і кожен раз будете попадати в больницю. Ну, самі подумайте, вам треба оті муки. Лежать в больниці. Так були б собі вдома плазму дивилися. Я тут як рвала перші дні. Їсти нічого не хотіла. Отаку. Мені сюди, а я сюди. Ну, тому що у вас ж інтоксикація ще була. Так, да, так. Да. Ой. Ой, я думала, кончусь, чесно. Скільки ви вже були в больницях?
Там яких тільки не було. Вже на пальцях не пересчитаєш скільки раз. І в Харкові була, і в Запорожжі була, і в Мелітополі лежала, і в Приазов'ї районний центр була, і де ще я? Мінську. Тоді у Дніпрі ж була. Білорусі була. Києві були. Київ була, теж лежала. А що їсти сьогодні давали? Я ж тобі кажу, капусняк їли. Суп був. Мені понравилось. З м'ясом? Ні, сам капуснячок, без нічого. Це ж там, що, пшено? І ж так, перлока, мабуть. І горьконь, та трошки. Пшено. Хорошо сварене, хорошо там і горькенька, і така трошки краснувате, може, додавали щось із пасти. А потім гречка була, і отака здорова, відбивна. Чи тефтеля. Куріна? Ні, не знаю. Ну, не говядина. Ну, дівчата хорошо готовлять столу, вам нравиться, так? Хорошо, молодці. І салат, скажеш. А салат з чим був? З капусти. Ні, не було в тебе капусти, Тетяна Васильівна. Салат отой... Морський. Морський? Так це з холодильника. Ні, я маю в виду столові, що давали. Не було салата. Не було салата? Не було. Компот був із того. Сухофруктів. Із сухофруктів. А салат ми зробили тобі. А ви зі наїли щось? Ви з холодильника нічого не їли? Ні. А чого ви не їли? Їли ми. Вчора їли. Так я ще вчора Самвел каже, що дуже багато вони нічого не їдять. Так я ж на вас двоїх, щоб ви теж їли. Ну, у них же ж така порція. У них же ж, Зіна, у них така порція. Так нам було додому собі забрати сала. На дві часи. Я ж не могла додому взяти, розумієш? Чого? Та ну що, як я буду з больниці нести біля? Ну, доїсти хоч трохи, чого. Ну, Тетяна Васильівна сьогодні салат і морська капуста була. А це обід ви мені розказали? Да, а на завтрак що було? На завтрак я не знаю, я не була. А що ж ми їли на завтрак? Що ви їли з Самвелом? А Самвел теж їв чи не їв? Їв. Він з лотка мог що-небудь хватнути. Я з якогось салата вибрала креветки, великі такі, вкусні. Так, да, там є салат з креветками. Да. А тоді Зіні кажу, передивись, щоб воно не прокисло, і помідорчики порізані, воно буде пахнути кислим. Ну, вони не так... Салат, цибуля, знаєш, оте. Ну, вони так швидко не припадуть, бо вони не перемазані. Ви ж бачите, там соуси віддільно. Якщо б воно було перемазано, воно вже за день би пропало. Я розумію, ну сам запах забрали оці овочі, забрала цибуля, віддала, розумієш? І туди вже в общем, вже... Ну, нічого, ну викинете, що. Живі. Ми все перебрали, все як по. Там хорошо послухали. Хто вам дзвонив, писав, хто? Ніхто. Ні з ким по телефону не говорив? Ні. Надя дзвонила вам з дедогарок? Ні. Ні? Ні разу не дзвонила? Я коли лежу, я тобі чесно скажу, коли болію, я не хочу, щоб він дзвонив. Не хочете, щоб дзвонив? Не хочу. Я хочу покою. І все. Дома покою нема, то оттуда дзвонив. А чого дома нема покою? Дома у вас хорошо, поки саме не прийде. Вон який він вам на стінах стрілки понарисовував. Та не тут, дома. Для телевізора. Це хто його надумав? Сам надумав все таке зробив? Да, це сам зробив. Хай. Ой. Ну, мене так боже, ужасно болить голова, що тут цілий день на це. Я здав цепочку Самвела оцю здорову робити. На реставрацію. Ну, то, що відламалася ця застьобка тут, що застьобується. Браслет, що ви подарили, золотий. І що? Ну, він же ж відстьобується отут. Замочок плохий. Ну, я сьогодні відніс в магазин, щоб зробили. Ага. Да. 1200 гривень реставрація, представляєте? Оце заробили. Оце, щоб замочок оцей реставрірувати, 1200 гривень. Ой, кругом обтирало. Да? Страшно. Він каже, він уже у вас і зносився, каже. Так, зовсім і зносився. 40 років було, чи 41, я ну, подавав. Каже, вже і зносився, каже, вже вам треба реставрірувати його, каже. Так, красиво. Красиво, як.
Виночок? Кусочок. Я не знаю, сейчас прийде. Ні, в сенсі на ніч хтось залишиться. Ой, ну зараз прийде Самвел, я не... І буде либо Зіна, либо Самвел, і все. Один тільки. Ну, ночью хто-то буде. Один, так, так. Да. Все, хорошо, значить я пишу плюс двоє. Да? Ночью буде Самвел. Буде Самвел? Я не знаю, хто я буде. Я не знаю, ніхто мені нічого. Казав, що не знаю. Буде Самвел, здравствуйте. Здравствуйте. Ой, Греш, і крім того, висилали масла. А тоді каже, я хорошо чую. Я все чую, Тетяна Васильівна. Так от відчуваю. Я просто розкрила рот. Я в холодильнику в неї не ковирялась, нічого я не робила. Крома вилила. Я за цей холодильник кажу. Тут нічого, як... може лежати, я не знаю. Я ж туди не касаюсь. А які ви хочете масла? Ну, я тут... до твоїх вещей не касаюсь. А от касайся. Ну, щас коснувся. Отак. Ти спрашуєш за орішки, я їх не знаю. Дивися, так на дверях. Нема. Так а вона що хоче, горішки чи хоче масло? Я не помню. Я ж не знаю, вона сказала за масло, а потім орішки. Орішки мені висилали додому, а до їх масло було в отаких баночках стекляних. Нема? Значить, викинули. Ну і хрен з ним. Я з баночок ніяких не викидала, Тетяночка Васильівна. Так подожди, подождите, послушайте, так ці орішки у вас вдома. І масло ж там вдома. Як воно може бути в цьому холодильнику? Мені воно не потрібне, це масло. Я не знаю навіть для чого. Так, а зачем ви тоді? Тетяночка Васильівна. Я думала, сюди привезли. Ні, тут нема. Вона, вона, Зіна, вона, просто, вона розказує за масло і орішки, які у неї вдома в холодильнику. Вона це думає, що це її холодильник вдома, розумієте? Поняли чи ні? І почала, я взагалі вже не любила. Та немає, слава Богу. Нема. Дай води мені. Нема, Тетяночка Васильівна, сюди ніхто не приносив ні орішки, нічого. От куди хто там взяли? Сказав, що ти брав. Я думала, якщо викинула, молодець, а не та то, що ти брала. Та я не брала, я не знаю. От, блядь, спориться до кінця за мною. А мені сказала, мене нервичать нельзя. Повишаю оці скандали. Та я не повишаю, я просто не знаю таких вещей. Так вона не нервничає. Сказала раз, і слава Богу. Так ви ж мене требували там, Зіна. Ну нема, не треба. Нахер вони нужні. Сідайте. Я сразу казала, не нужно. Зіна, надо... Як прислали, як розкривали. Надо не нервничати, спокійно сприймати з юмором. Все, от і все. Правильно? Тут здорова муха літає. Он, бачите, прямо он муха літає. Да. А де ви бачите муху тут? Де? Шо? А? Шо? Де муха літає? Де? Нема тут мухи. Нема ніякої мухи. Де ви бачили слава муху? Слава Богу, тут. На верху пролетіла. Нема ніде мухи. І не летіла. Я їй сказала, я ще жива. Вилітай. Мухи? Так. Да. Кажу, Зіна, набери водички. А, я наберу. Да, ти ж пусту. А коли це було? Сьогодні утром бачила. А, так муха утром була? Да, чи зараз ну, була? Щас. Щас не бачу. Щас не бачу, так прилітала. Так. А, це утром була муха? Так, да, так. Да. А зараз полетіли. Я дам. Бо щось мені вже жарковато стало. Я тобі можу розкрити так, як положено. Спасибо. Угу. Це хто вам такий віер подарив? Барселона. Так, да, і махай. Я ж лежала, махала. А тоді ушли, прибрали. Вам треба такий здоровий, знаєте, як ото раніше в Єгипті чи де отак стояли, махали, таке опахало. Така палка і махає. Знаєш, у фільмах було таке. Не бачили? Так стоять і такий здоровий є, та ти так махають. Не бачили? Я не бачу. Ви не то по телевізору дивилися. Так Самвел що точно сказав, що прийде, буде ночувати? Та ні, будемо знавати. Я не хочу дзвонити зараз, бо він сказав, що скоро прийде. Він зараз прийде від Пусіка і спитає, щоб розуміти, чи Зіна залишиться, чи Самвел. Бо якщо Зіна, Зіні ж треба з'їздити додому. Чи ні? Чи ви не будете вже їхати? Ні, якщо він буде тут оставатися, то я... А якщо він не буде, то... А якщо не буде, я ж тут остаюся. А, хорошо. Я просто сказала, що коли він ночі вдома, мені з ним краще, що він бере часто. А Зіною мені днем краще. Понятно? А що зараз рішить, він скаже. Ну, тоді вам треба, щоб Зіна приходила днем, а Самвел ночі оставався. Ну, вона сьогодні так і прийшла. Після завтрака чи перед завтраком. Часово 10, де ти? Раніше 10 я прибула. Значить раніше. Я ж не записую. А я якщо запишу, я не прочитаю. І ні, ці записки до жопи.
дурдом. Це ви тільки зараз сходили погуляли, та вечором ще підете погуляєте. Може вечором жара так спаде, тому що очень жарко. 34. На дворі очень жарко. 36 у тіні. Зіна, он дивиться там на телефоні, мені пишуть. 36 у тіні вітра. Зіна молодець, розбирається в телефоні. Вам дать подуть? Нехай, нехай. Точно? Дойду. Тебе не буде, я буду тут. А ти дойди. Давай, щоб тобі теж не було. А я не знаю, чому мені стало жарко. А, може, тому що двері відкрились, ні? Ти, а воно все одно дивися, сквізнячок. Може, тому що було багато людей заходило тільки що, і вони надишали? Не знаю. У вас все є, нічого не треба, вода є, ці є. Воно дивися. Коля, а мої приїхали, ні? Хто? Ну, хто був зараз? А, я не знаю. Вдаж не були приїхати. Іра, імійте в виду? Ну, так. Да. Вона, мабуть, вже приїхала з віддиху. Вони ж де? В Турції були? Ну, так. Да. Я не знаю, чесно. Вони з Турції, Молдову, з Молдови. Ну, ви ж казали, що вчора, коли ви вчора казали, що вони були в Одесі? Чи де вже вони були? Вони були в этому, Молдові. А тоді в Одесі. Стой, стой. В Одесі. В Одесі вчора. З Одесі так, була. Ну, а що там з Одесі їхати? 5 часов на машині. Чи вони не на машині? Вони на машині. На машині. А, ну може поїздом. Я не знаю, чесно. Не буду врати, бо не знаю. Може вже й приїхали. Може. Так позвоніть, спитайте, чого ви не позвонили. Не буду я дзвонити. Не хочете? А чого я буду дзвонити? А вони не можуть. Вчора сам балакав. А вона, де мама? Вона каже, а де мама? Каже, мама коло мене. Ну дай їй трубку. Я перше щось поздоровалася, як мамка, та нічого. А ви як? Все хорошо. А тоді каже, я кажу, ну да. Зять і тьоща в больницях, а кой-хто на курортах. Так уже не. Кушать будемо? Що будете кушати? Макарони або рис, сосиска, запіканка, какао, кефір. Ого. Да, так, це в нас таке меню. А макарони по-флотськи чи? Так. Просто макарони не треба, мабуть. Скільки в мене сахар? 11,5. Мабуть, не треба. Ну, 9, мабуть. А що, рис тоді? Макарони, рис. Тож ж не ся. Це ж ендокринологія, чи що це таке? Так вони дають в ендокринологію. Я не знаю, що їм рис давали, чи макарони. Я не знаю. Ну, у вас салатики там осталися? Є. Ну, візьміть собі сосиску, що там? Запіканку. Запіканку. Сосиска мені теж. І салатик туди, так, да, і нормально буде. Ну, давайте так, все, крім риса і макаронів. А добавимо сюди. Сосисочку. Сосиску давай. Сосиску теж давайте. Ну, як от є рис, макарони. Ні, не то, не друге. Сосиску. Сосиску і що? Запіканка. О, сирна. О, вона не той, не сладка. Прекрасно. Да, ну, для того ж, для діабета спеціально. От, і этот кефір. Можна, нехай принесуть, він не мішає. Несіть кефір. Насиває. Правильно, Тетяна Васильівна, так і треба, беріть все на потом. Хоч кефір. Хоч кефір. Правильно, молодці, ви хорошо розсуждаєте. 11,3 сахар. Поміряли тільки що. Ні, ну тільки забрали кров, і ми глюкометром поміряли. 11,5. Ну, вже хорошо. Ой, які сам вела кросовки білі, якісь нові Версачі. Ну, а як же? Чисті такі. В цьому, реставрація моя, уже, каже, зношена. 2 роки назад купила тобі. Ні, поставив я сьогодні це. 1200 гривень на завтра буде готово. Сказав, що вже зносилась. Замок це дав. Хай тільки не вбирають. А ви звішували? Звіння хай не вбирають. Там в мене написано. 36,9 чи 38. Грам? Та ні. Ну, саме, у мене тобі зараз воно на, у мене в сумці на листку. Я не знаю, скільки написано. Таке дотошне, страшне. Та ні, там внутрі замочок. Ні, я розумію, я говорю. Хай хорошо ділає, бо гроші хороші беруть. Час все дорого, Тетяна Васильівна. Нічого дешевого нема. Куди не кинься нам? По Большому не ходила, але більше. Ми тільки прийшли. На вулиці були гуляли. Ми гуляли.
36 тіні. А ти сьогодні з мамою стоїш? Ну, дівчинка просто спрашувала, хто останеться. Ну, вони відмічають, скільки чоловік останеться в палаті ночувати. Та не знаю, що мені оставати. Не. Мама каже, що вона їй подобається, що як ти стаєшся вечором, а зіна днем. Зіна тоді мам сьогодні останеться. Я буду з Томасиком вдома. Зіна останеться сьогодні. Зіна? Тут? Ай так, да, я завтра останусь. А ти завтра? Ну давайте, як скажеш. Ми тебе ждали. Хочеш, я останусь. Ні. Він мені посиділи. Мам, давай кров візьмемо. Посиділи, щось іще зробили. Обратно, без кінця. 11. Контролюємо. Ну нормально, зараз її колять сахар і все, потім тільки довгий. Покушаєте. Що мені колять? Сахар колять. Я купив тоді. Інсулін вам колять. Купив сметана жирна, 20%. Це сметанка? Давай, я поставлю. Горох. Тоже 9%. Две банки кефира, кефир я беру жирный. Я не беру его 1%. Добрый вечер. Ресторан заказывали? О. Да. Так, будем сейчас. Люда от мастер-шеф прибыла. Ложись. Точно. Все хорошо. Сосисочка и это. Спасибо, Валерий. На творог, все можно. Тут як Тетяна Васильна, вас як у цьому, як у п'ятизв'язочній гостиниці тут. Кожну секунду всі приходять. Де? Що ставити, так? А ну, Самел, покажи сосисочку, запіканку яка. Зін, покажіть. О, сирна запіканка і сосисочка. Так, і кефірчик. Шикарно. І там собі салат додати і з'їсти. Проведал маму Самвела, возвращаюсь уже обратно. Света нету на солнечном, воды тоже нема. Сейчас поеду туда до Самвела на Карла Маркса покупаюсь, проехал Самвел. Так, сейчас нет. Что я так держу в руках, если можно так держать телефон? На улице жара, у нас 38 градусов. Я даже смотрел, передавали, что у нас в этом году вообще в эти дни в Днепре такая аномальная жара. И еще жарче, чем в Испании и в Италии. Представляете, мама сейчас в Италии, у них там 27, что-то такое, 28 градусов было в эти дни. А у нас вот сегодня 38 градусов. Очень жарко. Невыносимо, прям, я не знаю. На улицу. Хорошо, что вот когда едешь в машине, что есть кондиционер. Вот так бы не было кондиционера, очень тяжело. Даже вот у Сегачка кондер есть, да? Но когда света нету, и ты кондиционер не включаешь, он не работает. Все, можно чокнуться. Оно на 14 этаже, панорамные окна. Ужасно просто. Так, все хорошо. Видео сейчас снимаю очень мало. Ой, это у меня рука поцарапана. Томас мене писав вчора. Как-то так. Спасибо всем, кто меня смотрит. Кто поддерживает, кто пишет комментарии. Я читаю ваши комментарии. Очень приятно, потому что когда снимаешь редко видео, я прекрасно понимаю, что люди забывают. Многие забывают. Да, хейтеры, понятно, что они есть, они никуда не денутся. Вот. У меня, бачите, яка борода. На днях подстригусь. Завтра у нас в Днепре траур. Сегодня видели, что было. Были ракеты, были шахеды. Есть раненые, пострадавшие и, к сожалению, даже умершие люди. Сегодня утром было очень страшно. Так что как-то так. Я вам всем желаю хорошего мирного вечера, потому что видео выйдет уже после 5, это уже будет вечер. Берегите себя. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Мирного нам неба всім над головою. Тетяні Васильівні швидшого і скорішого виздоровлення. Я думаю, що все буде хорошо. У нього вже більш-менш сахар нормальний. А воно вже видно по самочувствию, тому по її внешньому виду, що вона вже йде на поправку. Тому дай Бог, щоб вона швидше виздоровила і повернулася додому. І
начала питаться как положено человеку с диабетом. Все, всех люблю, целую, всем хорошего дня.